Майже половина населення Кіровоградщини зробила принаймні одне щеплення проти COVID-19, а в Кропивницькому цей показник вже перевели за 73%. Зробити захисного заштрика охочі можуть в центрах масової вакцинації. Нині на території області їх працює три – у Знам'янці, Бобринці та Світловодську. Також у громадах на базі поліклінік відкрито 90 постійних кабінетів щеплень. Для вакцинації в наявності є вакцини Pfizer, CoronaVac та Johnson & Johnson. На протязі серпня місяця область отримала 24 400 доз вакцини Pfizer, а також 1000 доз вакцини Johnson, плюс залишки, які були в області. І на сьогодні в області достатня кількість вакцини. Для того, щоб сьогодні зробити щеплення, якщо людина тимчасово перебуває на території нашої області, сьогодні навіть не потрібна декларація із сімейним лікарем.